з нагоди означування 69-ї рочниці Дня Ошлябодзення Шида і Дня Обштини, перед поладнем отримана святочна сказка Обштинського отбора Субнора, на которой в тих історійних днях, між другими, бешедовали Святозар Святомир Атанацькович, председатель Покринського отбора Субнора Войводини. На пам'ятник погинутих 2645 борцах под Петокраку положені венці, як і на площу борцах і жертвах війни з Озобштині Шид на Доме культури. Того року децемберські награди достали докторка Ваня Гніб, професор Душан Лукіч і регіональний Радіо Шид. Між награденнями з письменним подзякуванням і Славко Загорянський, наш композитор і член КПД Дюра Кіш. Награди будуть придані на вечір на святочній схадській скупщині обштині і академії з нагоди 6 декабря 69-ї рочниці Дня Ошлябодзення Города.